На Прикарпатті суттєво погіршилась система автоматизованого оповіщення населення у випадках надзвичайних ситуацій. Зараз є 29 тисяч радіоточок, тоді як на початку 90-х років минулого століття їх було майже 450 тисяч. Вони повністю відсутні у Верховинському, Косівському, Тисманицькому районах та на території Болехівської міської ради. А вуличні гучномовці взагалі відсутні у Калуському та Косівському районах. Оповіщення населення також проводиться через мобільний зв'язок шляхом СМС. Але, як зазначив начальник управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, голови населених пунктів не реагують на повідомлення. Більше того, деякі з них змінили номери своїх телефонів і не внесли їх в базу даних. Окремі сільські голови не переглядають СМС-повідомлень, що відповідно негативно впливає на своєчасне реагування на них. Невчасно подається інформація про зміни номерів мобільних телефонів. Зокрема, вчора було проведено таке тренування і виявлено наступне. З 693 номерів телефонів мобільного зв'язку на СМС-повідомлення відреагувало тільки 609. Решта з невідомих причин не відреагувало. Прошу надати 3-6 чоловік вашого активу сільського, для того, щоб ми ввели в загальну базу даних ваші телефони, для того, щоб ми могли оперативно повідомити вас або від вас отримати інформацію, що відбувається в ваших селах, селищах і містах, і відповідно зреагувати.